Ніщо так не дисциплінує людину, як графік відключення світла. Так жартують закарпатці, хоча, як то кажуть, тут не до сміху. Перебої у електропостачанні торкнулися кожної родини. Застосування графіків – це вимушена міра, яку диспетчери НЕК «Укренерго» повинні застосовувати після численних дроново-ракетних атак по енергосистемі України. Енергосистема України – це єдиний цілісний організм, то, відповідно, якщо щось трапляється в одному місці, то це, ну, умовно кажучи, відгукується по всій Україні. Відповідно, «Закарпаттяобленерго» не приймає рішення про застосування графіків, не формує ліміти по споживанню для Закарпатської області. «Закарпаттяобленерго» керується виключно вказівками диспетчерів НЕК «Укренерго». З огляду на отримані ліміти від «Укренерго» формується плаваючий графік відключення світла по регіону, каже Наталія Петерварі. Як правило, ввечері його оприлюднюють на офіційному сайті «Закарпаттяобленерго», на сторінці Facebook, чат-ботів, Telegram. Закарпатці свідомо сприймають ситуацію, а от пристосовуються по-різному. Сидимо без світла, чекаємо, коли включать, камери не працюють, помитися не можна, зателефонувати за скору не можна. Так що дуже весела життя у нас. Не вистачає, пенсія дуже велика, так що не знаємо її куди ділити. Сидимо плохо в темноті. Ну а що робити? А ще хуже, що холодильник. Портится. Вот какой-то день, позавчера или когда, на 5 часов вроде выключили, а потом еще 20 минут. В квартире чем можно запастись? Ничем. Очень плохо. Пенсіонери та люди з низьким рівнем достатку здебільшого просто перечікують відключення світла. Решта подбали про альтернативу теж в міру своїх можливостей. Всі готові. У нас вже этот флу вже 3 роки, так що ми всі готові. Лампи все запасли. Так що нам не страшно. Інвертор. Якщо чесно, то я тим не займався, займався тим зять. Я вже прийшов вечором з роботи, він мені показав, де виключити, де включити, і все. Правда, він такий не дуже мощний, але телевізор і світло в нас є, і нам вистачає того. Пристосовуємося, до часу маємо графіки, які, ну, вони дотримуються більш-менш того графіка, і пристосовуємося. Все намагаємося встигати, поки є світло, а потім виключають, то якщо щось, то павербанки є. Я не бачу той виход. Війна має закінчитися, керівництво має адекватно, ну, зразу реагувати на ситуацію, а не через рік чи через два, коли вже війна йде. А тепер уже пізно. Тепер уже як побомблена інфраструктура та і енергетика, то щось робити не знаю. Генератори, інвертор, повербанк і все. Переваги в кожному є свої. Відповідно, якщо повербанк, інвертор можна кинути на генератор, можна отримати енергію. Але більше так повербанками пользуюсь, тому що це більш екологічніше. Сонячні батареї або повітряні генератори. Вітряки. Ну, в принципі, гідроелектростанції, якщо є. Ну, в принципі, наш на Закарпатті є одна з найбільших на Західній Україні, але вона щось не працює. Була думка стосовно того, але зараз стосовно держави, якийсь тариф, цей зелений тариф, що був, то він зараз невигідний чи що, щось не дуже, це продвигається. Потрібно дуже фінансове укладення, плюс це монтаж, плюс, ну, невигідно зараз. Електроакумуляційна станція, зарядні станції та павербанки – наразі найпопулярніші серед населення Закарпаття. Глобально ж люди розуміють, треба розвивати альтернативну енергетику. Проте використання енергії вітра, сонця, води потребує значних капіталовкладень. Тож очікують від уряду певних кроків назустріч, до прикладу, пільгових програм та кредитування.